Дякую. Меня попросили рассказать про историю базы, потому что я тут был спочатку, хоть я был маленький, а я пам'ятаю, як организовалась, складалась эта организация. По-перше, кто были эти люди, которые организовали базу? Это были иммигранты, белорусы-иммигранты, які після Другої світової війни опинилися у Західній Європі. Вони приїхали, тут нещо мусить у Західній Європі, найбільше в Німеччині, і закон, був закон у американский закон, який приймав їх. Вони могли приїхати до Європи. Могли їхати до Австралії, до Німеччини, до Франції. Этих всіх качов приймали. Я про себе скажу, що моєго батька, тут уже з 27-го году була моя тітка, відповідні папери виписали. І було пару інших білорусів, не шмат з того часу. Але вони почали, як кажуть, виписувати, значить виповняти папери на приїзд для других білорусів, їх знайомих, якими вже знайомі були в Німеччині, так кажуть, назвали того педагоги, виповняли. Дві вимоги були для цих нових іммігрантів. Коли вони приїжджали по Америці, вони повинні були мати місце, де жити. И праця повинна була їм. Ну так що вони робили. Наняли квартиру у Гарлемі на 100-й вулиці, і всіх туди виписували, на ту квартиру, ну там ясно не всі жили. А для праці той, хто працював, обіцяв знайти працю для свого. Нікого виписує, але самої батько весь постарався одного, там білорус мав малу школьну фабрику, казав, пишіться все на працю для його. Ну і так і писали, ну і поступово людей приїжджало шмат. Шмат приїхав. Тоді вже почав час організувати базу. Треба сказати, що ці білоруси, які приїхали після Другої світової війни, не були перші. Перед ними приїхало, може, 2 чи більше мільйонів білорусів. І що з ними було? Ну, ось такі, як були. Ну, ось я скажу одну історію, батько розказував, моего запросили один раз у клуб. Это такие старейшие мигранты перед Другой світовой войной вели клуб свой в Эссексе. Его запросили. Он пришел, что там бачишь? На стене висит портрет Сталина. Ну, и они все по-белорусски говорят, иначе не умеют, а себе называют русскими. И он этот портрет сорвал, боль не пошел туда. З этих старейших иммигрантов перед Другой світовой війною для нашей организации количество мальчиков никакого не было, а мальчик одной. Я видел 2 вынятки. Перший то уже Янка Черепок, и он тут был шмат ранее из 20-х годов. И он был в Чикаго жив, и он был секретарь ДНР миссии у Латвии в Эстонии. Он в 20-м году приехал в Чикаго и там организовал организации. И потом приехал на первую встречу, яку бар организовала. И так що він підтримував організацію, один чоловік підтримував. А другого, якого відають, який тут раніше був, этого протест, він називався Павел Бончук. Він народився в Америці,
был в американском войску до войны. Его там на самолете летели, его сбили в войне, войну просидел там у полоне. Але он до белорусов пришел, и он был вельми важный для организации базы, бо в той час, когда стать инкорпорировать организацию, потребны были американские громадяне. Так не можно корпорацию заложить, как не громадянам. Не всем треба було, але 2-3. Такий он був, і був ще один американський громадянин Михайлонок, який народився в Америці, але не ведають для якої причини, і він жив на Білорусі, і потім разом приїхав в Америку. Ну і моя тітка мала громадянство. Так вони були потрібні, як легально оформити інкорпорацію. А другие люди тоже не треба были громадяне. И там они такой способ оформили инкорпорацию. Эта инкорпорация была с 25 соколика 50 года. Але это не есть тогда, когда база была основана, ранее была основана. Это первый организационный сход был 4 червня 49 года. И перший конгресс 35 листопада 49 года. Тогда назва организации была «Белорусское зазиночение». Слово «американское» вставили тогда, когда по закону, когда инкорпоровали закон, на подставе американского закона. То есть теперь называется «Белорусско-американское зазиночение». Так что это были люди, которые заложили организацию. На жаль, з тих людей, 2 мільйони пішло людей, які приїхали для... А майже не було користі для організації. Бо ті люди себе лічили, як казав, русскими, як православні. А як католик, то поляк. Ну, а ті, що приїхали після Другої світової війни, це була білоруська інтелігенція, вони були зубшейші від світу. Приехала и церква наша, Белорусская Тупальная православная церква. И студенты высшей школы у Праге. И они вельми были идейно и национально в Беларуси. Они были правдивые белорусы, а те, что они приехали, я не знаю, что записались. Ну вот это были люди, которые заснували организацию. А потом, чем база занималась? Ну, означало все национальные святы. Все. Наибольше это было 25 соковика. Потом часто збирались на такие лекции, як читали історичні, все. Доктор Ян Константевич читав лекції, які я назвав читані. Це були політичні і історичні. Доктор Тумаш про Скарину, був спеціаліст Франциска Скарини. Він написав шмат праців про Скарину. І він читав нам лекції про Скарину. Потім Стас Станкевич позже приїхав. Він про літературу, все його спеціальність була література. Ну, часто інші були на багаж про медицину. Мой батько Микола Горошко один раз прочитав про білоруських студентів у Празі. Ну, всякі гості приїжджали, і то вельми часто ці лекції такі відбувалися. Раз на місяць, раз на 2, як коли. И потом эта организация росла. Вот тут есть от Тулейки, застались рукописи Тулейки. Называется «Обдейности белорусско-американского зазиночения у годов 1954 до 57». Тут досить довговаті, але головна річ такая, что з Німеччини ехала значная кількість білоруських іммігрантів. Многие имели мощные национальный дух
и верил в поворот на батюшку. Все думали, что вернутся назад. База помогала им ехать, приезжать в Америку. Такие, безусловно, разбила и долучались до базы. Все уписывались в базу. И у этой части, как Лейков скажет, тут было их 500 человек, которые платили складки. Это не только Нью-Йорк, но включаются все отделы. А якщо ті, що платили складки, були сім'ї, там більше людей, які не платили, то треба активних людей, може, 3 рази повеличити. Тоді були відділи у Кливленді, в Детройті, Саут-Ривері, в Бразбеку, Стамфорді, Спрингфілді, Біконі, Джерсі-Сіті, Пеорія, Нью-Йорку тут, в Мешкоті. Це тоді, коли їхали люди, там росла база, людей больше и больше приезжало. Вот о чем база занималась. Я сказал, означали все белорусские свята. А теперь была проблема в Америке такая, что американцы про белорусов вообще ничего не ведали. Был Советский Союз, война была, про Беларусь ничего больше ничего не ведали. Ну, это была база, занималась, как кажется, такими учениями, просто учили Америку. Что это Беларусь? Хотя и домогались в Раду, у Ради некого признания. На 8 до 25 века была великая молчимость. Писали, звертались до конгрессменов, сенаторов, уперш посылаючи им информацию про базу. Такую информацию я уже маю информацию. Доктор Тумаш приготовил маленькую информацию под назвой «Золотый век белорусской культуры». Это на немецком мове рассылалася, и вот інша информация про базу. И сейчас вся информация, которая есть, им рассылалась. И просили конгрессменов подтримать незалежность Беларуси. Они были рады подтримать, бо это была справа антикоммунистов, против коммунистов. Теперь коммунисты все были без коммунизма. Вот они подтримали. И вот, например, это это называется Congressional Record. Это есть записи американского конгрессу. Это как раз 1964 года. Один конгрессмен подобрал, прислал эти Congressional Record нам. И собрал не все, что там говорилось в Конгрессе, а только то, что про Беларусь говорилось. И в этом сборце за этот день 29 конгрессменов выступало в поддержку незалежности и свободы Беларуси. Это один за другим там в Конгрессе выступали. 29. А это Конгресс, еще был Сенат. Я не маю эту информацию про Сенат. Там начали сам. Вот такую працу эта база родила, такую политичную скажу. Это поширать веди про Беларусь, якую Америка мало ведала. Теперь уже кожный в Америке ведает про Беларусь. Тогда нет, тогда не было так. И вот, например, я знайшов бюллетень «Головные права база» за 58 год, описывается святкування 25-го саквілка. Ну, так это широко святкувалося. Протягом тих проголошень, я не вспоминал уже, просилося и губернаторов, и майоров, так само в городе оголосить день, это День Белорусской незалежности. И многие такие нью-йоркские майоры это робили, губернаторы робили, все, смотрели. Один раз я у Рочестера жил, там была Наталья Сенева. Мы разом пошли так само до майора, там так само до выдал проголошено. Этот день означается Днем белорусской незалежности в этом городе.
Він часто робилося. І ось тут описання святкування у 58 годі. Тут что поездка в Вашингтон. Ехали с молитвой в Вашингтон. Это наш отец Владыка Василий. Вот так само теперь была уже установлена такая практика российская, читать как белорусский святар, читал молитву на открытии сессии американского конгресса. Ну и это было. У нас Владыка Василий поехал. І там їх спотикав віце-президент Америки Ніксон. А нашим владикам Василем вельми любили фотографуватися, як добре фотографії виходили. Але це спотикав. В цьому році віце-президент Америки спотикав їх. В Рігаді це інше. Сьогодні якісь сенатори, конгресмени спотикали їх. Ну, це була підтримка так само незалежності Білорусі. Это база робила, такая політична праця, это головне раз на год. А після цього святкувалися усі інші білоруські святи. І Новий год, і особисті святи. То часто збиралися така громадська праця. Он ще вспомнив, цікаво говорять, що у той час белорусы католики имели своего святара, Чернявский. То у 58 года, когда тут отслужил владыка Василий, назначающий 25-го кандидата, то Чернявский для католиков служил, дякую, у катедрі Святого Патрика в Манхаттені. Він там службу мав для білорусів. Тепер він був білоруський католицький святар, але після його для католиків нових святарів католиків не було. Поляки к этому прислужились. Теперь, наверное, все есть, але в той час поляки супризбили. Але був ще Чернявський, був такий білоруський націоналіст, добрий. Ну, ось це означалося так свято. Гусловське повстання і там речі. Ну, і були, що були ще раз. Ще мусив, я трошки наперед-назад забігав, бо куплю цього будинку, бо база існувала перед тим, як цей будинок купили. Треба було купити будинок і був заснований фонд куплі будинку, збиралися гроші. Ну, ось я знайшов такий сертифікат, паперка, где выполнялось тому, кто давал $50 уже на фонд. Збиралися гроші. Ну, і собралися, це другая реч. Але потім, як уже база сюди переїхала, то тут громадське життя трохи побольшилось, якби менше було. Але все одно довгий час адрес бази не був гэтий, а був 164 Готен драйв. Это Кричевская фундация. Бо тут церкви так само не завжди порядки були. Это мой батько тоді був старшиня Кричевської фундації, і він там организовал, залю организовал, и адрес Корскаві фундації Кричевського, как тут и не порядковался справа церкви. Ну, а это трошки другая. Теперь я хочу
сказать, что Наталья Арсеньева на 25-й год Кибажа написала верш, его попросили. Ну, тут я всего читать не буду, але такі виробки, ось вона пише, ось Бажа уже і твій чверть вічний юбилей. І так далі. Ти, Бажа, хай справиться один із правди не зує. Ти, Бажа, що для нас частка Білорусі, ну там не цілий вірш. А вона написала вірш на 25-й год. Так що Бажа шмат зробив. Эта праца, как я вспоминаю, больше была такая активная была, когда Советский Союз существовал. Тогда все змагались супротив коммунизму. Теперь трошки иначе, коли вже Білорусь має незалежність. Але на початку, коли Буравкин тут був послом для Злучених Націй, він сюди приходив. Тоді виглядало, що може бути співпрацівництво з новим урадом Білорусі. Ну, на жаль, не вийшло, тепер немає співпрацівництва. Але, бачите, кажучи про співпрацівництво, ті наші закладчики організації, які втекли від комунізму, у статут уписали, хто не може належати організації. І ось, і хто не може, це той, що співпрацовничає з цим диктаторським режимом на Білорусі. Це в статуті сьогодні є. Ось на сьогоднішній час, що тут я розгубився? Хочу показати ось я не веду, як це показати на екрані. Але тут є цікаві здимки. Святкування 25 сороковика. Це в Бельгії було в 60-х годах. У готелі у Мангаттені. І на здимку є старшиня Ради БНР, отець Василь, і владика Василь, і гості. І тут видать, фото погляньтеся. Вельми пригожа зала у готелі. Місця не хапало людям, стояли там на місці. Був гурток, танцювальний гурток, який виступав на святкуваннях. І тут є фотографії, можете поглянути. А ось фотографії з Вашингтону, споткання у Конгресі. Так що тоді база працювала вельми добре. І, я думаю, і тепер так само. Хоч тепер, коли є незалежна Білорусі, трохи напрямок змінився. Вже не є супротив комунізму. Але у Лукашенковській режимі комунізм, це, правда, не так шмат розглядається. Так що база, це історія бази, я пам'ятаю. База шмат зробила, буде робити більше, все, що треба. Організує людей. І що йому сказати? Я коротко сказав те, що пам'ятаю з минулого. У будущем я ожидаю поспіху бажання і галей пльонної праці, такое було раніше. Дякую.